Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 7 квітня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим, тому я ставлю зелену галочку. Далі так само прогнозую, що буде зниження за поясненням, як завжди, на денний графік. Тим, хто дивився моє вчорашнє відео, пояснень не треба. Я далі гадаю, бачите, була вчора червона, невеличка, але червона свічка. І сьогодні також починає бути червона. Напрямок індикатора вниз, в червоній зоні. Тобто я очікую продовження зниження до, можливо, цієї лінії. Якщо ця лінія пробивається, то наступна, очевидно, оця. Так? Ну, а поки що, гадаємо, що покупці втримують цю лінію. Моя думка така. Ви свої можете висловити в коментарі до відео, блог-форум. Подивимося, технічний індикатор, то, що я вчора й казав. Осцилятори перейшли в зону sell. Тобто очікуємо зниження. Хоча ще загальний індикатор налаштований на те, що люди купують ще біткоін. Ідея аналітиків, тут бачать продовження зростання, тут також лонгова ідея, тут шортова, тут бачать дуже потужне зниження, тут зростання, тут зниження. Бачите, аналітики якби розділились 50 на 50. Половина бачить шортові ідеї, половина бачить, що буде продовження зростання. Переломний момент. Домінація біткоїну поки що в цій зоні доволі поки що зверху. Домінація USDT пішла трошки нижче цієї зони. Тобто гроші потрошку виходять з USDT. Куди вони йдуть? Якщо не в біткоін, то можливо вже почнеться доволі скоро альткоін сезон, коли оця синя лінія перетнеться з цією червоною і можливо почнеться альткоін сезон. І USDT вже потрошку переходить в альткоїни. Завтра перевіримо моє припущення. Якщо вам сподобалось відео, лайкніть, підписуйтесь на мої нові відео, пишіть свої думки. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Дуже потужний був візит нашого президента в Польщу. Дякуємо братям-полякам за все, що вони роблять. А ми чекаємо на наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.